Шановні колеги, усі ми з вами зараз пильно слідкуємо за новинами, які приходять до нас з Європи. Італія, Іспанія, інші країни в напрузі, їх системи охорони здоров'я з величезними труднощами справляються з потоком пацієнтів, з важкими пацієнтами. І ми дуже добре розуміємо, що найбільше навантаження сьогодні вже починає і в нас в країні, на наших лікарів, нашої госпітальної бази і на цій передовій, не применшуючи без сумніву роль і місце сімейної медицини, екстреної медицини, на передову виходять лікарі відділень анестезіології та інтенсивної терапії, наші медики, медичний персонал, бригади інтенсивної терапії, власне, анестезіологічної служби. Ми дуже добре знаємо, Міністерство охорони здоров'я надзвичайно цінує всю ту роботу, яку ви робите. Ми знаємо, якого класу, якого досвіду наші фахівці-анестезіологи. Але хочемо також зробити разом з нашими партнерами внесок в те, щоб вас підтримати. Надзвичайно важливо сьогодні оновити знання наших колег, допомогти анестезіологічній службі практичними навиками, підтримкою такою розвитковою. І тому ми створюємо навчальний курс, додатковий навчальний курс з простих правил респіраторної терапії. Ми сподіваємося, що він буде вам в допомозі, і ми впевнені і переконані в тому, що разом спільно ми зможемо зробити все можливе для того, щоб врятувати кожне життя, врятувати кожну людину, яка буде потребувати допомоги у цей складний час епідемії коронавірусу.